Близько тижня тому почали вкладати асфальт на вулиці Перемоги у Житомирі. Вже за 2 дні робіт відкрили першу ділянку. Водіїв збентежило нове покриття. Кажуть, асфальт нерівний та дірявий. Про це говорили на засіданні виконкому. Чи це кінцева робота і вже можна якби наносити розмиту? Чи ще буде робити? Тому що як водій, я вчора їхав зі швидкістю 40 км на годину. Машину трусить на після 40 км. Уявіть, 40 км на годину машину трусить. Далі є відверті провалини, вже є провалини в асфальті. Я сьогодні спеціально туди поїхав, утром проїхався по це. Так от на моєму автомобілі чувствується неровність асфальту. Це так м'яко скажемо. Ми тратимо огромні гроші на хорошого качества асфальт і потім робимо опять як вміємо. Да? Представник відділу технагляду міської ради розповів, чому нова дорога вийшла недосконалою. Однак додає, якість самого асфальту вища, аніж будь-коли. Цього разу застосовували асфальтобетон типу А, а не традиційного типу Б. Тобто в складі він містить більші шматки щебеню. Улиці Перемоги і всі центральні вулиці ослежнені тим, що мережі, будемо говорити, каналізація, водопровод, інші мережі знаходяться в полосі движення автотранспорту. Піднімаються люки колодців, і у нас асфальтоукладчик, сам асфальтоукладчик, не може літати і не може повзати, як змія. Він йде прямолінійно. Цей асфальтобетон відповідає всім ДБНам, нормативам, тот, который сейчас укладывается. После укладки асфальта у нас на старый асфальт, когда выезжает машина, нет следов бітума. Міський голова заявив, тендер проведено за усіма правилами. Фірма-підрядник отримала обіцяні 30% передоплати. Представник виконавця, головний інженер підприємства «Асфальт Плюс» Олександр Охмат підтвердив це. По предоплаті, яка у нас, согласно договору і условиям тендера, була проведена, претензії в міській раді є? Почему у нас тогда претензии есть по качеству? Ну что у нас нет проверяющих. Я должен претензию дать подрядчику не то, что она кривая, я должен ему показать, вот мне занимается. Таблица есть, я им передал. Завтра я померю, я им передам. Ну так а чего вы пришли сюда их защищать? Нету дорог, ну нету, говорят. Ну как же, ваш шеф тут встал и так... Чуть ли не все у нас нормально, вот столько сделали. Это не трасса, здесь очень много коммуникаций. Эту дорогу идеально сделать невозможно. Есть в двух местах, где у нас промах. Мы обязуемся их исправить. Ми пройшли з лінійком. Ці допустимі норми по ДБН у нас існують. У відділі технагляду пообіцяли виїхати на місце вкладання асфальту разом із підрядником та провести обстеження. Детальніше про перевірку якості робіт на вулиці Перемоги завтра у випусках новин на СК1. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.